Пане Володимире, розкажіть, що відбувається на напрямку Бахмутському. Я безумовно запитаю. Ви як зможете, прокоментуйте. Є інформація про те, що ворог практично захопив населений пункт Веселе, що на Бахмутському напрямку. Як поводять себе сьогодні наші вороги? В першу чергу хотів би закликати довіряти виключно інформації Генерального штабу, тої інформації, яка розповсюджується з цих джерел. І хотів би сказати, що основне – це інформаційна складова тих бойових дій, які відбуваються. Не можна допускати, щоб ворог дізнавався про те, що відбувається, з телеграм-каналів, з якихось дописів, які там невідомо хто, скажімо так, створює, з якою метою. В першу чергу ми маємо розуміти, що є інформаційна політика, яка особливо те, що стосується фронту, давайте так говорити, те, що стосується тактичної обстановки, вона має висвітлюватися з тої ситуації, з того, як вигідно Генеральному штабу і вигідно для покращення тактичної ситуації, тактичної обстановки. Це по-перше. Але загалом, розуміючи, що ситуація лишається максимально напружена, складна, ворог продовжує завдавати ударів, обстрілювати позиції. Все це ускладнюється жахливими погодніми умовами, які постійно змінюються з морозів, снігів на плюсову температуру, коли все тане, перетворюється на багно, затоплюють окопи, затоплює укриття, потім знову вночі морози. І в цих умовах нашим бійцям доводиться тримати оборону, відбивати атаки. Повертаючись до відповіді на ваше запитання, чи захопив ворог Веселе чи ні, я не хотів би розповсюджувати, скажімо так, неперевірених джерел. Дійсно, там є надзвичайно складна ситуація. Дійсно, ворог пробує просуватися. Дійсно, ворог в незначних місцях, якщо стосується там, вимірюється в сотнях метрах, на певних ділянках має успіх. Але, знову ж таки, хотів би підкреслити, що на інших ділянках, на багатьох ділянках, ворог не має успіху, ініціатива лишається за силами оборони України, відбиваючи атаки, зокрема, навіть сьогодні і декілька годин назад, в тому числі підрозділам бригади, вдавалося відбивати провокації ворога. І в першу чергу хотів би висловити героїзм наших бійців, говорити про героїзм наших бійців, які нашої бригади, 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж», які в цих погодних умовах відбувають, знову ж таки, ці провокації ворога. Але, повторюю, ситуація лишається надзвичайно напруженою. Безумовно, наші титани і леви. Розкажіть, вороги застосовують зараз абсолютно весь арсенал свого озброєння, і важкого в тому числі, зокрема, на напрямку Бахмутському. А що можна сказати по їхнім запасам артилерії? На жаль, у них є запас артилерії, є у них запаси в металоломі, в стволах, в гарматах. Ми розуміємо, що це гармати різних систем, різних калібрів, в тому числі ті, які там використовувалися десятки років назад, були створені ще там відразу після Другої світової війни, або навіть до Другої світової війни, і як і боєприпаси. Але, на жаль, вони так само вибухають, стріляють, і вони дошкуляють, тобто завдають ударів. Ми маємо чітко говорити, що зараз, і хотів би вкотре наголосити, що зараз однією з основних складових є засоби радіоелектронної боротьби. Ми маємо зробити ворога сліпим, не бачити, створювати радіоперешкоди так, щоб ворог не міг застосовувати БПЛА, щоб не міг застосовувати ударні безпілотники, ті самі мавіки, які використовуються, і змусити ворога бути сліпим, тобто зменшити ефективність використання ворожої артилерії. В принципі, вона не є там сильно ефективною, але, на жаль, ворог цю неефективність своєї артилерії компенсує великою кількістю боєприпасів, перевагу в боєприпасах, які ми рясно завдають ударів по посадкам, по полям, по населеним пунктам, по можливим укриттям, тощо. І це створює величезну складність. Чи помітно на полі бою, пане Володимире, що росіяни зараз роблять все можливе для того, щоб до виборів Путіна зробити йому якийсь успіх умовний, черговий? Да? Я так розумію, що на Бахмутському напрямку такою ціллю вони собі ставлять чи свіяр? Я хотів би сказати наступне. Не можна висміювати і не можна говорити про ту ситуацію, яка тут є, про героїзм, повторююсь,
десятків і Ми ж сотень не тисяч висміюємо в українських жодному бійців. випадку, Я пане маю на Миколо. увазі за інше. Але крім іронії, крім сміху, ці заяви можливих там їхніх генералів, які вони собі в якихось кабінетах, можливо, своїх там якихось розрахунках, не викликають, тому що хотів би нагадати, вони обіцяли Київ взяти за 3 дні, потім за тиждень, потім за 2 тижні, потім за місяць. Хотів би нагадати, і в тому числі, як нашим підрозділам доводилося боронити Рубіжне, коли вони хотіли там спочатку до 1 травня, потім до 2 травня взяти Рубіжне, не вдалося. Потім до початку літа хотіли Сєвєродонецьк взяти, не вдалося. Ну і останнє, що там, одне з останніх, хотіли до Нового року взяти Бахмут, не вийшло. Хотіли до цього там Нового року взяти Авдіївку, теж не вийшло. Хочу там, вони собі ставлять якісь дати, вкотре терплять ганьбу, і з них насміхається увесь світ. Я це хотів сказати, що крім сміху, їхні ці заяви, їхні ці сподівання не викликають, але знову ж таки, найголовніше, за тим, що з ворога сміється з а-ля такої другої армії світу, сміється весь світ, за цим криється героїзм звичайних українських бійців, кулеметників, снайперів, гранатометників, саперів, мінометників, артилеристів і танкістів, які щодня дають по зубам ворогу, щодня відбувають всі ці провокації. І повірте, кожна відбита провокація ворога, спроба штурму, там, де знищують орків, там, де орк просувається і лишається знищеним, величезна це є ціна. Велика звитяга.